міська територіальна громада серед чотирьох переможців у конкурсі на експертний супровід розробки стратегії економічного розвитку територіальної громади, повідомили на сайті міської ради. Проводився цей конкурс у рамках проекту «Ефективна громада» Київської школи державного управління імені Сергія Нижного. Впродовж березня приймалися заявки від територіальних громад, які бажали взяти участь. Їх було майже 90. Черкаська область була найактивнішою, 16 територіальних громад подали заявки. Спочатку переможця планували обрати одного, а в результаті вирішили чотирьом громадам надати фаховий супровід і фінансування. Оголосили переможців в приміщенні Українського інституту майбутнього. Ми ж знаємо з вами, що стратегія – це не просто роблять експерти. Стратегія робиться разом з жителями, разом з владою, з місцевим бізнесом. Не можна взяти наших фахових класних експертів, привезти в громаду, і вони просто вам видають готовий документ. Нам потрібні партнери, які, використовуючи Київську школу державного управління, створять класний продукт і зможуть його реалізувати. Таким чином у нас по кожній категорії визначився фактично переможець. Отже, в категорії «Міські територіальні громади» перше місце в рейтингу – 86 балів у всіх експертів – набрала Боярська міська територіальна громада. Вітаємо цю громаду і сподіваємося, що найближчим часом зможемо її побачити тут у нас для підписання меморандуму і для того, щоб розпочати цю роботу. Отже, в категорії «Міська» є переможець, в категорії «Селищна територіальна громада» з рейтинговим підсумком 86 балів від всіх експертів перемогла відібрана фактично так Опішнянська селищна територіальна громада. В категорії сільська громада, сільська територіальна громада найбільшу кількість балів, 62 бали, набирає Космацька сільська територіальна громада Івано-Франківської області. Дали шанс члени комісії одній громаді бути обраною і за теорією вірогідності, тобто жеребкуванням. І тут вже пощастило Смілянській територіальній громаді. Важливий момент, достаємо і зачитую одразу. Достаєш? А у неї мікрофону нема. Давай. Інтрига. Що ж, зараз я дістала, як ви бачите, Смілянську міську територіальну громаду. Яка область? Черкаська область. Вітаємо Черкаську область. Адміністративне формування об'єднаних громад в Україні відбулось. Тепер важливим етапом є набуття економічної спроможності, зазначили під час прямого ефіру члени комісії. В цьому тепер і хочуть допомогти переможцям конкурсу. Бюджет витрат на одного переможця складає 250 тисяч гривень. Що ж все-таки буде зроблено? Тобто, що, власне, виграють ці громади? Коли ми говоримо про економічну стратегію, то мова йде про певний документ, в якому будуть визначені ключові проекти і ключові кроки, які має здійснити громада для того, щоб вона почала економічно розвиватись, для того, щоб туди могли прийти інвестиції, для того, щоб могли бути створені нові робочі місця і ключове, щоб наслідком цього всього у громади виростали доходи у бюджет. Тому що суть реформи децентралізації якраз у тому, щоб громади самостійно ставали більш спроможними і менше залежали від центру. Тому наше завдання і наші експерти, вони будуть працювати в громадах і з громадами. І за результатами цього буде представлений дуже детальний документ, де будуть конкретні проекти, в які, наприклад, може прийти інвестор і вкласти гроші. І цей проект відразу буде цікавим для інвестора, тому що наші експерти порахують, які, скажімо так, прибутки чи що він, власне, отримує від інвестицій у конкретний проект в цій громаді. І одночасно пораховано, що отримує громада від реалізації такого проекту. Загалом я очікую, що ці документи стануть дорожньою картою, як діяти керівництво громади для того, щоб з кожним роком громада ставала більш заможною. І, власне, це є нашою ціллю. Дійшли до висновку, що постараємося не зупинятись на документі, а в тому числі будемо допомагати з пошуком потенційного інвестора. Будемо так само допомагати, можливо, готувати якісь проекти для міжнародних фінансових організацій. І в цілому, тобто, скажімо так, окрім того, що громада отримує документ, як її економічно розвиватись, вона ще отримує нашу підтримку в практичній площині по реалізації цих проєктів. Всі громади-переможці тепер чекають на підписання меморандумів про співпрацю та початок роботи. Тут немає переможців і переможених.
перемогла Україна сьогодні, тому що найкращі українські експерти зараз зв'яжуться з цими чотирма громадами, три з яких були вибрані експертним путем, і одна громада Смілянська була вибрана виключно випадковим шляхом. І можу сказати, що це тільки початок, тому що кожна із громад, яка приймала участь в конкурсі, і всі громади будуть слідкувати через засоби масової інформації, через наші соціальні мережі про те, як ми будемо готувати ці плани розвитку і навчатися на